Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. І, чесно кажучи, от у нас був дуже такий різнобарв'я тем, пробачте, останні кілька днів. Різні люди, різні гості, я маю на увазі в моїх програмах. Але, чесно кажучи, пора би трошечки поговорити про актуалочку, як то кажуть, про те, що відбувається, причому, що у внутрішній політиці, що в зовнішній політиці, тому що дуже багато питань, є певні дуже прям вообще жахливі історії, які мене прям лякають прям очень дуже сильно. Це я в першу чергу про те, яким просто, я не знаю, з якою швидкістю зараз просто псуються стосунки України і Польщі. І не тільки про це, і про те, що в внутрішній політиці відбувається, вакантні місця, конфігурація влади. Коротше, от про все це ми поговоримо зараз з людиною, яка в цьому розбирається як ніхто, тому що це відомий український політтехнолог, політолог, публіцист. А ще, і це дуже хороший аналітик, друзі, я не втомлююсь нагадувати, що це людина, яка перша в Україні передбачила, що президентом стане Зеленський. Сталося це ще в 15-му році. Так що тут є про що поговорити. І отже, все це, звичайно, про Віктора Бобиренка, друзі, якого ви дуже добре знаєте. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго вам здоров'я. Дякую дуже, що знайшли час, як завжди, доєднатися до ефіру. Я, чесно кажучи, хотів спочатку про внутрішню політику, але тут з Польщею так все несеться, що я просто не можу вас не спитати, тим більше ви людина, яка, скажімо так, розбирається більш-менш в аграрочці, тому що ви з області, яка дуже, у нас є аграрні області, але Сумська ж теж багато чого має. Тому я просто хочу зрозуміти, що взагалі, камон, відбувається, коли... Тобто це вже виходить, я розумію, що там вибори, я розумію, що там інтереси там кількох зернотрейдерів, але йомайо. Президент Зеленський виходить, нагадує дуже чітко вже про те, що там хтось займається там чуть ли не трилером на зерні в виступі в ООН, а прем'єр-міністр Польщі вже починає нам, навіть не хочу згадувати вчорашні слова Анджея Дуди, там де, окей, там можна по-різному перекладати це слово, я спеціально попросив своїх друзів, які польську гарніше мене знають, і вони сказали, окей, це слово було не потопельник, якщо бути точним, а той, хто тоне. Так от було більш правильно перекласти слова Анджея Дуди, що, мовляв, той, хто тоне, може, і далі по тексту. Не знаю, наскільки це змінює суті, але, окей. І вибачте, Матеуш Моровецький сьогодні зранку видає заяву, ви бачили про те, що якщо Україна буде бикувати надалі, то, мовляв, тра-та-та. Коротше, що відбувається? Хто винний? Чи варто взагалі зараз нам лізти в пляшку з поляками? А може поляки борзіють? Коротше, все, що ви думаєте про це, прошу вам слово, пане Вікторе. Ключове слово тут – вибори. Наше розуміння може бути в такого плану, що поляки накручують зараз свого виборця, накручують явку, закручують цементний електорат, а будемо свідомі того, що праві популісти, а право і справедливість, ПіС Дуди, є якраз правопопулістською такою партією, тепер вони стають традиційними вже, скажімо так, для Європи. І електоральна база у них кормова однозначно, що в тому числі й село. Як правило, за ПіС не голосує інтелігенція, за ПіС не голосує Варшава, Краков, великі міста, а це так, скажімо, маленькі гміни в Польщі. І зрозуміло, що все, що Дуда або Мазовецький сьогодні кажуть, вони кажуть не тільки нам, а вони кажуть, власне, своєму базовому електорату. Якраз особливість даного світу в тому, що ви даєте посил якби б своїм, що дивіться, ми за вас, ми печемося, ми там, всіх порвемо за наше село. Але це чують всі. І тому треба якби б розділяти мухи і котлети, не робити з мух великих слонів. Виходить, дуже часто це буває і у нас, що Зеленський щось скаже, щось подобається там цільовому такому електорату, а розумних верне від цього. Але ж ми розуміємо, що він все ж сказав оцим, а почули всі, і ми в тому числі, да? Якусь дурню. Тому що в офісі президента дурню кажуть весь час. І зараз у нас Зеленському треба ж витримувати імідж, що він такий, він патріот, він там переможець по житті, він, бачите, який там альфа-самець, він не бритий навіть, він йому ніколи голиться там в боротьбі за Україну, він там, супер-пупер.
От, і тому у тих виборче, а у нас аплодисментозалежність і бажання показатися, побути артистом ще раз, з нами це постійно робить злий жарт, а у них це, ну, тимчасово, під вибори. От, і це все треба і сприймати як під вибори. Але з розумінням того, що люди, коли накручуються, накручують електорат, вони накручують самі себе. Пам'ятаєте, Ніцше говорив, що, ну, так писав Заратуштра, да? Що коли ви вдивляєтесь в безодню, безодня вдивляється в вас. От, і коли ви думаєте обдурити весь світ і там зманіпулювати, то маніпуляція до вас же ж повертається. Чому? Тому що ви самі починаєте вірити в ті казки, в ті байки, які ви розказуєте. І відповідно, да, може, у цих польських товаришів дійсно, ну, як ото є місячне затемнення, да, оці лунатики, а це передвиборче затемнення, але воно переходить в те, що от вони, ну, самі починають в це вірити. Тобто, коли ви маніпулюєте і іншими, ви самі починаєте рано чи пізно вірити в цю маніпуляцію. Приклад. Владимир Владимирович Путін, який русським на розказував так багато, вони, понятно, що діди воювали, що як там, типу, ми то, що він сам почав в свою цю маячню вірити і, увірувавши, зробив свою саму більшу стратегічну помилку, почавши війну з Україною. От, то ми мусимо про наші відносини з Польщею думати з цього приводу. Але той, тут потрібно бути хто мудріший. Все-таки Польща – наш адвокат, яка тягне нас в Європейський Союз. У них не було проблем у поляків, коли ми вивозили зерно в Африку. Ми не були зерновими конкурентами. Зараз, відповідно, ми стали на цьому ринку полякам конкурентами. Вони діють якби не зовсім гарно. Це не зовсім гарно займатися протекціонізмом, таким махровим лютим. Ми ж все-таки... І в СОД вступили, і ми ж там в Євросоюз, а в Євросоюз, основа Євросоюзу, це коли товари, послуги, там все це, все гроші ходять там безбар'єрно. Ну, раз ви вже нас бачите в Євросоюзі, і сьогодні кажете, що ми там бачимо Україну в Євросоюзі, ми адвокат України, вони це наголошують, що ми там за Україну парвьом-парвьом, а в ключовому питанні не парвьом-не парвьом. От, а наоборот, парвьом Україну, а не за Україну. В даному випадку виходить так. Тобто, десь польська сторона не права. Але нам зараз лізти обома ногами в одну штанину теж не потрібно. Чому? Ну, тому що, ну, пройдуть вибори, і ми могли би там дописати цю сторінку, поставити крапку і перегорнути. І почати з чистого листа. Ну, наші пішли лізти... У мене вже спуталось, це ще вчора чи сьогодні, що вже там ми яблук не будемо купляти польських, ми не будемо купляти овочів польських. Блін, твою дивізію, нафіга ескалація? А тепер поляки кажуть, а ми ще більше перв'ємо, а ми там ще щось перестанемо. Тут я думаю, що потрібно, щоб арбітром вступились європейці, як і, ну, союзна інституція, або ж окремо ще британці, або ще, що краще було б, щоб Сполучені Штати, тому що поляки теж кричать, що вони найбільші на континенті союзник Сполучених Штатів. Ну, тепер ми можемо поспоритися з цифрами на руках, що ніхто так не отримує грошей і зброї від Сполучених Штатів, як ми. Тобто автоматично ми найбільший союзник. І ми можемо до нашого найбільшого союзника вимагати у нього, ну, просить хоча б, да, там, типу, як ото в тому фільмі, дівчатки, уймите вашу мать, там, типу, пане Байден, уймите Польщу. Ми розуміємо, що вибори, що треба правий електорат, там, типу, накручувати, от, але ж, ну, десь треба ж там, ну, модне нині слово, там, червоні лінії не перетнуть, щоб ми, блін, не забігались в оцьому всьому. І ще раз там, резюмуючи, що у поляків це все під вибори, і це затемнення, це по-любому затемнення. І вони гонять біса, але самі починають уже в це вірити. А наші, вони апріорі себе так ведуть, то що хуцпа їх улюблений метод, наглость старое щастя. Це ж Володимира Олександровича так учили в Криворожській пацанячій школі. От. І тому він відповідно себе так і веде.
Пане Вікторе, я просто розумієте, чого боюся? Ну, мені теж дуже хотілося б, щоб, ну окей, вибори, шмибори, все ясно. Ну, по-перше, тут же є кілька аспектів. Ну, давайте, окей, спробуємо в плані аргументації. Тобто, да, перша проблема виникла тоді, коли про це вже публічно говориться, що наші деякі зернотрейдери, це ж навіть не держава Україна, а саме зернотрейдери українські почали на лівак, на чорною в Польщі продавати те зерно, яке мало би бути просто транзитом іти через Польщу, умовно, в Гданськ. А потім виявляється класна ситуація, коли польські заводи, наприклад, по дешевці забирають українське зерно, а коли польські фермери переїжджають, їм кажуть, а ми пока, нам не треба. І коли у нас сіржали, що там курва-курва стоїть міністр з фермерами, так це ж прийшов електорат ПІС, до нього сказали, ви що, барзєлі? Що взагалі відбувається? Це раз. З іншого боку, от зараз я так бачу, у поляків там лють викликало, що Україна подала в СОТ. Але скажіть мені, будь ласка, це ж ну це цілком цивілізована історія. Ну тобто, це ж не те, що ми там, от ну це нормальний механізм, яким використовується, який там десятки разів на рік використовується багатьма країнами. Тобто сказати, що це супер щось. Чи ви думаєте, що в даному ну знову ж таки, що нам треба було зробити в даному випадку? Просто промовчити, а після 15 жовтня тихенько сісти, все порішати? Ну, то в ідеальному світі я маю на увазі. От як треба було це вирішувати? Треба однозначно спускати на тормозах. Не вистачало ще нам ссори з найбільшим союзником, ну, з одним із кращих союзників в Європі, з яким ми вибудовуємо відносини щось типу там, типу, як Нова Річ Посполита. От, і ну, лізти в, ну, там, в бутилку, як то кажуть, не треба. От, і десь можливо, десь ну і приборкати своїх же ж зернотрейдерів. Ну, звичайно, там ще дідушка Маркс писав, що да, що там, якщо нема такого злочину, на який не піде бізнес, щоб отримати там 300% прибутку. Да? І розуміючи це, але все одно там десь говорити з зернотрейдерами з нашими, які, блін, просто хочуть гарну ціну, да, там, типа, ж, ну, лучше скинути товар в Польщі, чим десь везти його за 3-9 земель, там він, ну, плече доставки і так далі, менший прибуток, а тут прибуток якби більший, але ж є ж можливості говорити там, типа, що теж зернотрейдерам, а ми піднімемо там, ну, зробимо там, що ціна на землю, вилку зроблять на землю, податок на землю більшим, там, вам воно це потрібно. От, тобто держава Україна має важелі впливу на це в своїй державі. Тому поляки дуже часто обґрунтовано ображаються, обґрунтовано. Вони там, типу, що ми вас спустили, да, дійсно, провести ешелон до Гданська, там його перегрузить і хай він в Африку собі пливе. Але ж ні, наші зернотрейдери, да, як ви кажете, по дорозі раз рішили там половину сплавити. Так ви ж розумієте, наскільки це вигідніше? Ну, тобто це реально вигідніше. По-перше, да. Ціни в Польщі все одно будуть більше. Плюс не треба платити за транспортування, не треба посередництво. Да, плюс це ставки, чернуха. Це чиста чернуха, ну йомайо. Ну, що я вам поясню, ви ж розумієте. Ну, вони знімають дуже-дуже крупну маржу і... Ну, а поляки, польський бізнес на це ображається. І це ж без квот, і це ж по зерновому коридору. Ви розумієте, в чому от мені на цій історії найбільше що бісить? Поляки погані, да, вони там цей, але вибачте, ви використовуєте зерновий коридор. Тобто вам автоматично зняли всі квоти, все зняли, а ви його використовуєте для того, щоб завести в Європу більше, ніж вам обіцяли. Там, ну, коротше, я просто не розумію. Головне, це ж не проблема держави України, це проблема конкретно взятих, ми знаємо, цих зернотрейдерів. Чому не можна їм закрити рот? Коли ти бачиш, що виходить на політичний рівень. Я просто не розумію. Це настільки у нас вже системні гравці в Україні, що вони навіть Зеленському кажуть, слиш, ти йди там в ООН виступі, погавкай що-то про Польщу. Ні, я думаю, що це гра Офісу Президента, і тут у нас може бути підозра, а Єрмак там може і в тімі, і в долі, там, чи хтось, да, хто там десь з Єрмаком, можливо, ну... Ну, тому що по-людськи, да, ми трошки маємо право ображатися на поляків, але трошки і поляки мають право ображатися на нас. Скажімо так, да, от погоджуєтесь, що абсолютно може бути. І у тих, там, типу, якби да. Але нашим лізти ну, в бутилку зараз там, ну це не той випадок. От зараз з найбільшою помилкою було це сказати, що а тепер ми там піднімемо візні там мита там на яблука там типу.
З якого дива там? Навіщо ви піднімаєте градус напруги? Навіщо ескалація, коли весь усього світу ескалація з безумним Путіним? Навіщо це проблема? Я не розумію. Я не розумію їх, навіщо вони і тут от показують. Це ж знову це яке вже на черзі оце. Альо! Ну, от да, як почалося, да. Альо, чому не в НАТО? Або як почалося ще до війни, що альо, тут дехто там нас хоче там, типа, посіяти паніку. Ага, да. От як тоді, так і зараз. Офіс президента в своїй манері розхристаного, нахабного там, типа, пацанчика, який там, типа, всі малюкає, там, типа, і там, а то що там, типа, да, там, або там, я вам нічого не должен. Та ні, ми должні, да, поляки, будемо відверті, я полякам не перестаю нагадувати про те, що всі польські економічні дива, це за рахунок того, що вони підгрібають у нас дешеву робочу силу. У нас до війни вже більше мільйона там було українців, поляків. Вони роблять всі різноманітні програми, щоб перетягувати українців сюди. Да, до речі, і вони виступили щось, вони полякам якби б сказали, ну я зараз дослівно не процитую, але сенс такий, що там типа, що ми от скоротимо, можливо, там допомогу і будемо менше брати українців. Чому? Тому що багато поляків простих, поляків, особливо малоосвічених і які живуть, ну скажімо, в маленьких гмінах, в містечках там до 20-30 тисяч населення, вони щиро вважають, що українці понаїхали і забрали у них роботу, тому що українці готові ту ж саму роботу робити там на 100-200 злотих менше, да, на місяць, і що вони забирають у поляків, то уряд їм і цю приманку скинув, що ми їх построїмо, ми цих українців построїмо. І десь якийсь поляк зараз там живець п'є із іншим поляками, думає, піду-ка я проголосую все-таки за ПІС, то що дивись, вони там типа, вони ми і дулю показують, і русським, але якщо треба і українців построїть, вони беруть і строять. От, тобто це знову ж вибори, але тобто сказано у нас там, типу, ух ти, там нелояльно тепер хочуть відноситись до українців, я кажу, стоп, це тільки до середини жовтня, потім все буде добре. Навпаки, вони будуть програму освітньої лояльності робити, щоб там приїжджали, у них бакалавра закінчив, магістратуру приїжджає туди на бюджет, останні курси навіть бакалаврата приїжджає, вони бюджетні місця дають. Зачем? Щоб адаптувалась молодь і залишилась там, не повернулась уже в Україну. Вони переманять, вони свої проблеми вирішують за наш рахунок. Так що говорить, що ми їм должні, як земля колхозу. Ні, на чому їм не должні? Коротше, я тому, що вони нам должні. І тут взаємозалежність. Вони нам допомагають. Да, ми дуже щиро раді їм, що вони прийняли там більше мільйона українців після 24 лютого. Але ми мусимо і своє розказувати, і по-чесному казати, що давайте отак, отак, отак. От, давайте, думаю, і бути лояльними. Вони наші союзники, вони наші друзі. От, але ми все-таки, кожен в своїй квартирі живе і кожен по-своєму хоче забагатіти, в тому числі і за рахунок сусіда. Зрозумів. Добре. Ну тут, в принципі, зрозуміло. Я дуже сподіваюся, що у нашої влади вистачить розуму трошечки здати назад, ну просто, ну от дійсно, хоча б, ну я розумію. Ні, от до речі, окей, от цей... У мене тут не сподівання, а так, таке, як, от тільки-тільки от народжується чуток оптимізму, да? Але взагалі-то я більше тут прагматично ставлю, що Офіс Президента, там, де Офіс Президента може накосячить, він накосячить обов'язково. Я з вами погоджуюсь на 100%, ну окей, ну от ми маємо ту ситуацію, яку ми зараз. Якби от зараз Віктора Бабуренка викликали в Офіс Президента і сказали, окей, Вікторе, що ви радите робити, що ви порадили зараз робити, виходити з тої ситуації, яка вже склалася, з усіма заявами, з усіма ескалаціями і так далі, що би ви запропонували? Перше, спустить на порах. Друге, взять когось в арбітри, найкраще Байдена. Ні, там це може бути, до речі, не державний діяч, а, наприклад, хтось там із великих, там, ну той же ж Борис Джонсон. Він зараз, наче, не має такого цього. Це можуть бути налагодити відносини, наприклад, там Ющенка підтягнути, а з тої сторони когось тих колишніх там є.
їхніх Веснєвського, там живий у них, да, там типа якихось великих, можливо, там письменників, прозаїків, терміново зробити якийсь. Так це ж про економіку, пане Вікторе. Причому от дивіться, Байден уже сказав, що це суверенне рішення Польщі, типу, і вони, ну то що, ну мають право це. Так, ніхто не зробить, да, тому що суверенітет країни вищий за суверенітет, наприклад, там Євросоюзу, да. Але ж, ну, ніхто ж не заважає говорити і сказати там, щоб ну, ми просимо Байдена, дівушки, уйміть вашу мать, як в тому фільмі. Щоб Байден поговорив просто з Дудою, там, типа, спустіть на парах, не робіть гучних заяв. Або там, типа, щоб, ну, не накручували, тому що вони накручують же цими своїми цими виступами, висловлюваннями суспільство. Знову ж, тут цільова група, понятно, що ПІС хоче просто під себе підім'яти правий електорат, щоб він прийшов на вибори, дати йому це таку цю залізобетонну уяву про те, що ПІС турбується про польських селян і товаровиробників, да, сільгоспвиробників. От, але ж чують все, чують всі, хто зараз підніме хайп знову там про волинську різанину. Хтось там якийсь, блін, взагалі ультраправі вилізуть там, типа, Львів чи Лемберг, розуміємо, да, там, типа, блін, хтось про східні креси почне воду в ступі товкти. У нас повилазять такі самі. Ну, я думаю, що у нас цих менше, тому що у нас пасіонарії всі на фронті. От, і там якби б ніколи втручатися в оцю маячню всю. От, але між тим не хотілося б, ну, тобто треба, щоб зібралось кілька людей, охололо, сказали, так, ставимо дуже чітку мету, нормалізувати відносини терміново. Що ми для цього можемо зробити? Громадський форум провести, там якісь там гурти пообмінюватись, сісти за круглий стіл і довго говорити. Ми ж можемо говорити до 15 жовтня. Понятно, що до 15 жовтня вони не будуть, ну, ніякої там зернової дороги вже для нас не буде, але принаймні ж на після 15 жовтня це ж уже ж можливо. От, і за три тижні залишилось фактично. Три тижні якось переживемо, пересуваємося. От, не робити різких рухів і саме головне, не піднімати градус ескалації. І отут я ж боюсь за наш шановний тут так я роблю, уряд. Ну, власне, ми розуміємо, що уряд Шмигаля нічого не вирішує. Виходить з офісу президента. Алло. Да, він нічого не вирішує. Це такий собі обком да. При політбюро. От, він да, декораціями працює, але ну, між тим ключові рішення приймає офіс президента. От, треба, щоб от було б добре, аби Байден гримнув і туди, і туди. Тим більше, що у Байдена є така можливість, я так розумію, він ще не зустрівся, він завтра буде зустрічатися з Володимиром Олександровичем, і щоб він за його так трошки по щічки там похлопав, там прийди хлопче до тями. Ну десь так. Зрозумів. Хоча, ну, все одно вже ж осадочок останеться. Оце мене найбільше насправді неприємно, тому що, ну, ясно, всі погиркались, окей, ля-ля та паля, але вибори пройдуть, а оця вся історія, вона надінеться. І знову ж таки, ми теж не зможемо забути, бо все-таки це винятково жорсткий тон. І ми розуміємо, що Дуда, в принципі, образ то зрозумілий, намагався сказати, що, мовляв, вони там зараз типа тонуть, ми їм хочемо допомогти, а вони, значить, нас теж намагаються, так дайте ж нам вам допомогти, мовляв, правильно. Ну, але камон, все одно, всі все почули, і це дуже неприємна заява. І, чесно кажучи, у мене дуже таке неприємне відчуття, що, напевно, чи не єдине, що був великий плюс Зеленському, що дійсно йому якось здавалося з поляками дійсно якось так дуже тепло спілкуватися, налагоджувати стосунки. І тут, от, чесно кажучи, це довбане зерно насправді нас відкинуло, ну, прям серйозно в стосунках. Я дуже сподіваюся, що це все-таки дійсно тільки передвиборна історія. Ну, але це зовсім скоро ми це зможемо на власні очі побачити. І от, власне, переходимо до внутрішньої ситуації. Про Польщу ми поговорили, ну і ми закінчили цей блок якраз дуже логічним мостиком у вигляді того, що по великому рахунку ні Кабмін, ні Верховна Рада зараз нічого не вирішують в більшості своїй. Ну, намагаються там іноді щось робити, але все одно центр прийняття рішень у нас саме в Офісі Президента, тому давайте, власне ж, і проаналізуємо ті останні події, які відбуваються зараз у владі.
адже у нас помінявся міністр оборони, раптом виявилося, що все-таки звільнили тих навіть заступників. Побачимо, чи вони будуть призначені назад, це теж буде питання. Особливо два прізвища, Шарапов і Маляр, Ганна Маляр, точніше. Два таких смотрящих для особистих від Єрмака, один за грошима, інший за воєнними, так би мовити. Побачимо. Умєров каже, що вроді як він їх не збирається перепризначати, ну побачимо. Ну плюс на кону, знову ж таки, там скоро кажуть про призначення міністра культури. Але взагалі, дуже цікава ваша оцінка. Що зараз відбувається зі владою в плані структури влади? Які тенденції? Чи готуються вони до виборів? Чи вони хочуть ці вибори? Чи вони не хочуть ці вибори? На коли вони їх хочуть? Ви ж бачили там звернення громадських організацій провідних, що не треба зараз виборів. Коротше, що зараз відбувається на уже скоро п'ятому році президентства Зеленського? До чого це все йде? Прошу вам слово. Так що, якраз на п'ятому вже, так? Да? Да, ну на п'ятому, так, так, так. Ну, якраз я впевнений в тому, що основна парадигма влади нинішньої така, що треба владою користуватися і владу утримувати. А значить, вони однозначно дивляться, як продовжити своє існування. Чому це так? Тому що зашкварів багато, і це не тільки фінансові, там велике крадівництво, як розказував, там ще щось. Десь же згадають і за Вагнергейт, десь і за шашлички, десь і за розмінований чингар. І тому, знову ж, грошей там хлопці накалядували багато, але ж ми розуміємо, що там в нинішньому світі мало статки там заробити, треба їх зберегти, треба їх, щоб нормально вкласти. І тому, якщо навіть випишуть індульгенцію, ну, умовно, цивілізація випише індульгенцію Зеленському, щоб він міг там по закінченню свого там перебування при владі їздить, Оскари вручати, можливо, ну, він був би, він дуже знаменита людина, він би збирав десь повні зали, виступав з лекціями, ну, якщо там, де можна з суфльора зчитувати, да, тому що він дуже красиво говорить, читає з суфльора, дуже класно він, ну, актор, він непоганий, от, трошки гірше він говорить сам, от, але будемо відверті, що такого, от, такої індульгенції не отримає ніхто з його команди. І це зараз він каже, я там з Єрмаком прийшов, я з Єрмаком піду. Так, да, от піду, але Єрмак думає для себе, а куди я піду після того, як Зеленський десь поїде на віллу в Італії, чи поїде лекції читати, да, наприклад, до прикладу. От якщо Зеленський там не йде на наступні вибори, скаже, я устал, я ухожу, там, чи ще щось. От, і тому Зеленського самого накручують, і самі себе накручують, що влада має бути їхньою, ну, як можна довше, ну, а якщо це можливо, то там, типа, ну, вічною, да? От, ну, або принаймні так, от, як у батьки, як у Орбана, ну, я вже не говорю про Путіна, да, там, то щоб зайти ще на один президентський термін, потім вони думають, що зроблять парламентську республіку Україна, і можна буде далі зачистивши інформаційне поле, маніпулювати якби виборцями і безкінечно довго бути при владі. Повторюсь, як Лукашенко, як Орбан. І навіть, скоріше, як Орбан. Чому? Тому що все-таки у нас так, як у Лукашенка, не вийде. У нас однозначно всі, ну, майдани перемагають. Так? Тобто, отака задача стоїть. А далі вони вже збираються і думають, а як цього досягти? І тому зараз, коли вони побачили це ракове, як буде, ракове дослідження, ну, українське, ну, да, ракове, да, дослідження центру Разумкова, да, а ні, це імені Ілька Кучерєва. Демократичні ініціативи, так. Да, дем ініціативи. І вони побачили, що погано з дому пишуть. Я називаю цю технологію там «всі раптом». Я служив на флоті, і була команда, вона по-русски звучить «все вдруг». Коли в кільватерному строю йдуть кораблі, так 10-15 один за одним, а потім виконується маневр, наприклад, там всі там на 30 градусів розвернулися, всі хоп, всі разом, да, там типа розвернулися, от всі раптом. І вони побачили, що наче лояльне населення до них, лояльний електорат тепер ставить, ну, говорить про те, що
ну, провини за корупцію всі лежать на Зеленському. Хоча і Демініціатива це уточнили, що це не значить, що послабла уява, увага і повага до електоральна до Зеленського. Ми виходимо в такий парадокс, коли 78% людей каже, да, ну, корупція, і це, ну, це Зеленський відповідає, ну, а хто ж мусить відповідати, да? Але при цьому 48%, в цьому ж дослідженні 48% на питання, як ви оцінюєте там роботу президента, ну, чи погоджуєтесь ви там з курсом, 48%, тобто майже половина людей, кажуть, да, ми одобряємо, да, курс президента, все нормально. Ну і це парадокс. Ви ж так, це виходить, ви і корупцію? Ні, корупцію ні. І от і на фокус-групах, коли це уточняють, вони там, типа, і люди там, типа, з одного боку кажуть, да, відповідальність на Зеленському, а з іншого боку, довіряєте президенту повністю. Або там, або так, або скоріше так. Це 48%. І це парадокс. Електоральний парадокс, ну він у нас не один, да. Типа, все равно його не брошу, тому що він хороший. І от, ну, виходить так. Але все одно дзвіночок пробив для Зелених. У них рівень довіряю, скоріше довіряю, або повністю довіряю, тільки 48%. 48%. Тобто, ну, трошки понизилось. Тому що там ще велике питання, що в деяких питаннях довіряю, в деяких ні. От, то виходить так, що вони зараз проводять серію фокус-груп, щоб вичислити, що ж пішло не так. А все пішло всі раптом, тому що кілька скандалів підряд і всі раптом там, типа, о Боже, що це? А саме більше накручує, ну, тут теж палка на два кінці. Це оці корупційні скандали різнікарські, вони демотивують армію. А армійці, коли приходять, от повірте, мої всі друзі, у мене друзі тут пасіонарії по всій Україні, да? Якби, ну, я не дружу там з, ну, якимись там, це, ну, це, як правило, люди, які пройшли там Майдани, ну, так далі, ви розумієте мене, да? І оці хлопці, які приходять з війни, або поранені, або всі ж з цими, з контузіями, і вони там, типа, що тут твориться? Блін, ми там, а тут твориться несвітене. І вони ж говорять з своїми сім'ями, вони говорять з своїми друзями, вони вимагають пояснень від мене, як я ж тут, типа, остався ж. Так, Вітя, а що ви тут творите? Що тут твориться взагалі? Поясни, да? Там, у них обідка може бути там десь, ну, не то, що там, але там, типу, що тут твориться, от поки ми там. І скажу так чесно, що, ну, як грустна історія. І от суспільство разом буквально за 2-3 місяці і помінялося. От у Зеленського в офісі президента забувають одну велику річ, що наскільки електоральні настрої в українців можуть мінятися, що це капець. І головне ж він знає, ви згадайте, в 2014 році з першого туру Порошенка виграв, а в 2019-му. І так само Зеленський, рейтинг був, його впав напередодні, ну, в лютому у нього був там не більше 24%. Потім вирос, бо не втік, ну, все нормально. Все нормально, якби, але ж маємо те, що маємо. От, маємо те, що маємо. Але зараз знов падіння. І вони переполошилися, ці кадрові перестановки. І виявився той момент, коли громадянське суспільство, як в випадку з НАЗК, з деклараціями, може щось вимагати. А знову ж союзники вимагають. Чому? Тому що вони десь, вони ж, ну, не дивляться, ну, верніше, ну, хтось та й дивиться єдиний марафон, але я думаю, що з целью поражать. От, принаймні вони знають, що єдиний марафон – це маніпулятивна технологія, яка десь має свої успіхи, але ж, ну, понятно, що, ну, щоб ми-то з вами хоч не заблуждали, що єдиному марафону в жодному з посольств союзників не вірять там жодному слову. От, і вони беруть інформацію, в тому числі там з вашої передачі, з тим, кому вони довіряють, як
незаангажованим медіа, які не грають там в одні ворота, да? Якимось незалежним інституціям, аналітики, в тому числі, от я недавно там робив теж для однієї організації аналітики, ну саме там Північно-Східна Україна, блок там, ну от, і я думаю, що таки за серйозну аналітику, за яку платять добре, і відповідно на основі цієї аналітики вже напрацюється якийсь проєкт рішень, да, те, що буде працювати, як реагувати будуть наші союзники. Тобто ми маємо бажання Офісу Президента іти, зберігати владу як тільки можна довше. І вони шукають шляхи. Один із шляхів – вибори. Вони бачать, вибори непопулярні ні серед союзників, а це суб'єктні гравці, тому що вони дають гроші. Тому що 2 трильйона ж не звідки взялось в бюджеті, а це ж фактично грант наш, там майже всі гроші, там трошки запозичення, але майже всі це там безповоротня фінансова допомога, гранти, да, державі Україна. А зброю скільки дають, і просто ж на неї ніхто ж не питає гроші, ми навіть механізм ленд-лізу ні разу не включали. Чому? Не потрібно то, що так дають без ленд-лізовських цих тем. Вони мають вплив. І громадянське суспільство, як би вони не ігнорували, але вони мусять рахуватися там з вами, зі мною. Їхній метод дуже простий. Насправді десь намагатися не помічати, не знати там, що. Всі, я вам скажу, що тут у нас в області є кілька сильних, потужних організацій, да? То помінялося. Чотири за Зеленського губернатора, і жодний не провів ніяких з аналітиками, з науковцями, там жодного, просто зустріч, давайте чаю поп'ємо там. Тобто формат ігнор, вас тут нет. Але ж вони тут же ж наївні, тому що якщо якийсь посол приїжджає в Суми, то десь Богдан у нього виглядає, десь так робоча там зустріч, да? Що він зустрічається з головою обласної військової адміністрації, потім з мером, потім його везуть ще в якусь громаду, там десь ще щось. Але ввечері він збере на вечерю, на дружню, трьох чи трьох громадських діячів. І все, що вони там розказують в адміністрації, там ми силачі, ми то зробили, ми то, любіть нас, ми лучше всіх, ми отут, ми ефективно тратимо гроші, там де все, що порозказують, а потім за вечерю я це все множу на ноль. Але вони вже ж дурень думкою багатіє. Оце стратегічний недолік Офісу Президента. Вони намагаються ігнорувати громадянське суспільство і засоби масової інформації, як такові взагалі. Вони ж навіть ігнорують суспільне. Да? Тільки отой пул, там плюси і так далі, там, більш для них нічого не існує. Це їхня стратегічна помилка. Вони не намагаються навіть, нами з вами і не зманіпулюєш так особливо сильно, але і намагань особливих нема. Там, вас здесь не стояло, да? Там вас здесь ні. От приблизно така картинка робиться. Але з іншого боку, я би сказав заслуг, що вони не жаліють грошей на соцопитування, у них завжди свіжачок. Десь що два тижні, кожні два тижні вони роблять опитування, мало того, вони проводять фокус-групи. Я просто знаю від колег, понятно, зі мною ніхто з них би зв'язуватися не став, але від своїх колег там, і в інших областях, і тут я знаю, що фокус-групи проводяться цікаві. І я скажу так, що от останнє, коли вони проводили, вони спіткнулися. Там була, правда, специфічна по вибірці група, саме викладачі не з адміністрації вузів, тобто не ректорати, проректорати, да, а викладачі виборку набрали, і вони жахнулися. Це мені розказували людина, яка з виборки, от 8 людей, там, і проголосували б ви зараз за Зеленського, там, із 8 8 сказали ні. І я думаю, що це кусок. І тому вони зараз будуть робити хаотичні кроки якісь для того, щоб показати, що вони білі і пухнасті, що вони молодці, що вони борються з корупцією. От зараз Зеленський поїхав, у нього, просто дуже класна штука. Він зараз, Байден скаже: Володя, там у вас багато корупції. Він скаже: там, дядя Джо, там яка корупція? Дивіться, там у нас самий одіозний олігарх сидить.
Коломойський вже десь пачконки. У нас зрадник Шуфрич сидить. У нас ми Резнікова зняли. Мало того, всі його зами зняті. На ЗК ось ми сьогодні там, типа, підтягли там. Все у нас, все класно, все прилічно. Правда, там Рейтерс висунув. Я ще не читав, я тільки бачив щось там по дослідження по Татарову. Я думаю, що це буде ще один такий норм скандальчик. Ну, не сподіваюся на це. Дуже сподіваюся на це, в усякому разі. Може, хоч це Володимиру Олександровичу нагадає. То він нам казав, що якщо біля мене буде хоч хтось корупцію, що я там з ним буду робити? Ну і що він з ним зробив? Відмазав від будь-якої відповідальності, а тепер відмазують Шурму? Я просто нагадаю, вже вийшло розслідування про сотні мільйонів гривень, які виводили, це не я кажу, це кажуть розслідування Бігус.Інфо. Це ще один заступник в офісі президента Зеленського. Вийшло розслідування, ноль реакцій, нуль. Окрім криків, що це Коломойський заказав. Угу. Да. Це так я просто людям нагадую. Да. А потім кажуть, яка корупція, ви що? Це все агенти Кремля розказують. Нет ніякої корупції. Ну, це, напевно, просто, знаєте, опять проклятий журналішлюхи просто хочуть когось зняти, щоб поставити когось другого. Вибачте, це просто ви сказали про Татарова, я нагадую. Тут же ж не хто-небудь, а Рейтерс. І знаєте, якщо щось почнуть гнати на Рейтерс, то вони будуть ці, те, що вони будуть на вентилятор набрасувати, все буде на них летіти. Же ж там, так. До речі, з приводу Рейтерс, там, пане Вікторе, вибачте, що переб'ю, просто я зазначу. Юрій Ніколов, той самий володар яєць по 17 гривень, так би мовити, він зазначив, що він особисто, на відміну від того персонажа із «Нью-Йорк Таймс», дійсно, який написав лайно про Костянтинівку, що нібито це наша була ракета. Це дійсно достатньо заскварений персонаж. Да і, чесно сказати, «Нью-Йорк Таймс» для мене перестало існувати як джерело інформації після той лажі в 17-му році, коли вони друкували, що Україна КНДР ракети продавала, пам'ятаєте? Потім, звісно, виявилося, що це чуш, але ніякого вибачення це видання не зробило. Менше з тим, але от щодо Рейтерс. Так от, Юрій Ніколов стверджує, що він дуже добре знайомий з тим журналістом з Reuters, який написав цю статтю про Татарова, і що ця стаття вже пишеться півроку, на секундочку. Тобто це не робилося під дату, це не робилося спеціально, щоб нагадити, тому що проклятий парахаскот не хоче, щоб Володимир Олександрович красиво писав. Ні. Це різні історії, і ви маєте це зрозуміти, друзі. Це різні історії. Сорі, просто хотів зазначити. Прошу, повертаю вам слово, пане Вікторе. Ну, тим більше, якщо не під дату, то це повага, тому що я перше, що подумав, що ох, як совпало, так і там, і хочеться сказати, як отой наш цей совпадіння, не думаю. Да. Але якщо це дійсно ще й не під дату, а просто, то це, ну, честь і слава, да. От, я думаю, що десь воно своє дасть. Ну, треба почитати, мені самому цікаво, але сьогодні день такий, що от якось бігаєш ніколи. Ну, ввечері вже. Але принаймні Зеленський буде розігрувати, вдавати себе такого чудака, який там, типу, бореться з корупцією, типу, ось останні факти, ось вам набір фактів і Коломойський, і НАЗК, там, і вже з ним, і цього і Резнікова зняли, і Умєрова поставили, і все хорошо, у нас все добре. Все хорошо, прекрасна маркіза. Але ж ми ж думаємо, що окей, там, типа, познімали замі Умєров. Ну, це ж протокольно. Це в обласних військових адміністраціях приходить новий губернатор, всі решта, ну, всі зами пишуть заяву. А він когось хоче залишає, хоче когось прибирає. От, якби погоджує в Кабміні нового і призначає, ну, свого нового заступника. То й тут схожа процедура, вона трошки не така, але тобто це, ну, це поки що процедурні питання. І там, типу, казати, що ох, борьба-борьбіща яка, дивіться, там, типу, Шарапова знімають. І я так розумію, для журналістів такий окремий роздражитель, да, це як її, о господі, Малер, да? Окремий. Але ж не факт, ну, наприклад, Шарапова навіть не призначають, то що, типа, зашквар зашкварище. Ну і що, поставлять на схему нового смотрящого, там,
із пула Єрмака, що ну знайдуть же ж когось там, якогось свого-свого. Ми будемо тільки дивитися по зв'язкам, якщо бачите, по його колишнім там зв'язкам, як ото цей казав теж в російському фільмі, ти чиїх будеш, чий холоп спрашує. От якщо там, типу, це Єрмаковський щось буде, то ми будемо знати, що схема осталась, смотрящий помінявся. От, ну, принаймні, я це бачу абсолютно так, і тільки так. Подивимося, як курчат по осені рахують, так і ми подивимося, хто ж будуть ті заступники в Умєрова. І чи Умєров буде насправді декорацією на сцені, де, ну, де є Зеленський і пробігають якісь схеми там по сцені, да? І головний там, хто тримає за ниточки всіх, дергає, це Єрмак. Подивимося, побачимо. Хотілося б бути оптимістом, але, от, скажімо так, я от стриманий прагматик, щоб і не сказати песиміст, от, в цьому плані. Будемо сподіватися, що щось зміниться. Проте не зміниться основне. Це намагання Офісу Президента діяти за схемою. Гроші, влада, ну, гроші, вплив, маніпуляція, влада, гроші. І оце по колу ганяться все. Тішить тільки те, що українці стають все-таки потрошки розважливіші, і вони стають трошки все-таки більше критично мислити. Я це бачу там по деяким, от, багато провів от недавно тренінгів, в тому числі в громадах, які прифронтові громади, які потерпають, і балакаю, спілкуюсь з людьми, то не все так добре у зеленої команди, я вам скажу. Ну, я ж, розумієте, чесно скажу, ну, добре, окей, а от з приводу виборів взагалі, тому що, ну, це величезна тема постійно, то кажуть, що американці вимагають, то кажуть, що американці не вимагають, то влада, не вимагають. То влада хоче, то не хоче, бо я ж кажу, все більше підтверджень, що нібито вже влітку був готовий Зеленський, от нещодавно мій колега Мілан Леліч про це статтю ще написав на РБК, де ці чутки були, так сказати, черговий раз підтверджені. Так от, я ніяк не можу зрозуміти, тобто, але давайте тепер згадаємо за останні два місяці постійно влада Зеленського говорить, що ні, ніяких виборів. Ну, і, в принципі, цьому дійсно є там логічні пояснення, як нам, як будуть голосувати люди за кордоном, як забезпечити банальну безпеку голосування. От просто найпростіший момент. Русня ж може просто цілий день в день виборів ганяти міг туди-сюди, ну і до свидання, у нас нема виборів. Ну і так далі. То що вони хочуть? Вони хочуть ці вибори, вони не хочуть ці вибори. От ваша точка зору, вони до них готуються, не готуються. Вони весь час, коли у них зараз однозначно проходить, наприклад, Зеленський з першого туру, або вони бачать, що вони і союзники, ну, союзні там, може, там з притулою, плюс вони свій руський проєкт, ну, проросійський проєкт через Арестовича кинуть, да, щоб витіснити з цієї ніші Бойка. Вони будуть прораховувати, що у них все виходить, от, а соціологію вони міряють що два тижні. Вони будуть хотіти виборів. Єдине, що як союзникам це пояснити, і головне, як пояснити суспільству, якщо суспільство цього не бажає. Ну, і менше всього їх мучить питання, там, як це технічно забезпечити. Ну, не будуть солдати голосувати, ну, і не треба, вони не дуже люблять верховного головнокомандувача. Ну, поэтому, там, типу, їх до уваги брати не будемо. От, тобто за технічну сторону вони переживають найменше. Знову ж вони можуть сказати, а давайте через Дію голосунемо. От, чого не можна робити категорично в нашій країні. Але як тільки піде щось не так, і вони будуть бачити, що Зеленський не проходить з першого туру, або у нього з'являється якийсь сильний конкурент, то вони примінять тут же діаметрально протилежну стратегію, а саме можна ще ж військовий стан, у нас же ж може бути ще 5 років, ще 10 років. Ми знаємо, і 30-річна війна була. Ну, принаймні, 3-5 років ще точно ми можемо без виборів. І тоді, поки вони бачать, що їх вони проходять, вони хочуть виборів. Вони бачать, що вони не проходять, про вибори забувають, нам кажуть, куди ж, які ж вибори, як в країні там криза. А війна не закінчиться миром, вона може закінчитися, ну, в кращому випадку якимсь перемир'ям, і то, мабуть, не перемир'ям, а відведенням там, наприклад, там важкої техніки. І перейдемо в режим АТО-19-20 років.
от в такому режимі вони можуть все одно сказати, ну які ж вибори, все одно ж, ми ж миру не здобули, Москва ж там ще досі стріляє, і все, і там ще плюс 5 років, там, ну не буде виборів, ну і не буде. Ну я не думаю, що у Володимира Зеленського є на це шанс саме через уже тепер, це точно буде позиція наших партнерів. Тобто, окей, я ще розумію, там загроза, там не знаю, артобстрілів, окей, хорошо, авіаційних обстрілів і так далі. Якщо її нема, то ну про що ми взагалі говоримо? Так, да, у нас є великий бонус союзники. То що союзники, навіть якщо там війна припиняється, ну скажімо, те, що називають активна фаза війни, да, війна з шахедами, там з артою, з усім. І от, наприклад, вона стихає трошки, стихає, стає неактивною, то все одно у союзників буде можливість впливати на нас через гроші. Я думаю і підтримую союзницькі настрої в тому плані, тут я повністю з посольством Сполучених Штатів, ну взагалі з адміністрацією Сполучених Штатів і з Євросоюзом, що тільки гроші в обмін на реформи, гроші, а я би ще додав, гроші в обмін на кадрові чистки, тобто Єрмака убрати. Єрмака вони не оберуть, пане Бобиренко, ви ж прекрасно розумієте, якщо хоча б Татарова можна скинути, вже буде ок. Я вам скажу. І то хліб, да, як ти кажуть, і то хліб, да, да. Про Єрмака, вибачте, я впевнений, що, як сказав сам Володимир Олександрович, я з ним прийшов, я з ним і піду. Так. Я думаю, ви це розумієте, він його не здасть. Але принаймні ставити це питання потрібно. Треба. Ну, побачимо, який буде результат. В будь-якому разі дуже дякую вам за цю розмову. Це був Віктор Бобиренко, відомий український політолог, політтехнолог, публіцист, аналітик. Дякую вам дуже за розмову. Ну, до речі, з паном Віктором в наступній годині продовжимо. Ну, а ви, друзі, просто пам'ятайте одну просту штуку, що насправді нашу країну нам ніхто не подобає. Ні поляки, ні американці, ніхто. Самі маємо все виборювати, все, що в ній відбувається. Дякую вам за увагу, почуємось.